Да, воно туди полетіло. Я стою в Херсоні на вулиці Теплоенергетиків 3, куди мене привезли 13 березня з Херсонської обласної адміністрації. І тут я провів майже тиждень в цьому місці. Просто приїхав з колегами, намагалися там щось всередині зняти, але ми навіть там не встигли щось зняти всередині. Ну, тільки фото якесь. Бо дуже швидко було. Боже, це де було? Це десь тут поряд. Там щодня привозили нових полонених і їх били. І кожного дня в різний час це було вранці, і дуже часто це було і ввечері. Ну, ми їх називали допити, але воно вже таке було якийсь хаотичний характер мало. Тобто просто більше обход камери і питали. Мене звати Олег Батурін. Я живу і працюю в Херсонській області, місто Каховка, яке нині окуповане, тому я виїхав з окупації. На початок Великої війни я працював власним кореспондентом газети «Новий день», Херсонська обласна газета. Зранку, 24 лютого, я і багато інших моїх колег перетворилися на воєнних журналістів. Вся інформація, яку я збирав, або яку збирали мої колеги з Херсонської області, так, вона так чи інакше стосувалася того, що відбувається зараз, що витворяють окупанти. І зараз у нас термінове включення з Нової Каховки. З нами включається місцевий мешканець. Це Олег Батурін. Він нам хоче розказати про ситуацію в Новій Каховці. Він написав про це вже пост на своєму Фейсбуці. Ситуація там доволі важка. Сьогодні не було хліба в продажу, але за моєю інформацією місцева влада намагається якось це питання вирішити, оскільки основні поставки хліба до нас йшли через Каховську ГЕС, яка зараз, в якій зараз відбуваються запеклі бої в районі Каховської ГЕС. Звати мене Світлана Залізецька, я з Мелітополя, і коли почалася війна, я писала для сайту «Ріа Мелітополь». Нас дуже потужно дедосили рашисти, і у них це все було дуже сплановано, і вони не хотіли, щоб хто-небудь знав про те, що відбувається. Я знімала особисто, мої колеги знімали. Ну, взагалі-то я, хоч і являюсь керівником проєкту, але я такий керівник, який любить бути скрізь там, де шумно і так далі. Я ходила як журналіст, бо мені треба було зняти все. І за відсутністю інтернету треба було знайти якусь висотну точечку, видертись десь. Я пам'ятаю, коло 16-ї школи навіть я залазила на турнікет і хоч якось, щоб щось передати.
завжди треба було знімати, і я так себе завжди стримувала, бо мені ж теж хотілося викрикнути щось. А якщо я буду кричати, то це відео, яке я записую, то воно ж запише мій голос. То я могла кричати тоді, коли я фотографувала, а коли знімала, то я вже стримувала себе. А потім завезли в місто карателів, розгвардійців, і ці карателі почали розганяти людей. Ну, я не можу. Як так можна записувати, як я все время плачу? Ну, це ж взагалі... І все нормально, ви можете взяти паузу, зупинитися. Вибачте, що ми вас змушуємо це все пригадувати і переживати знову. Відкрито так, били кийками, газ пускали і людей в автозаки садили. І це такий був урок, що завтра вже виходити не треба. Але люди виходили, і так продовжилось, поки людей не почали саджати в полон уже. Журналісти – вороги в цій війні для Росії. Вони передавали, що ці мітинги існують, що люди проти окупації. Пропаганда ж хотіла що показати? Що вони прийшли, тут їх всі зустрічають з квітами, що їм всі там кричали «Ура! Освободітелі!», а насправді люди протестували, люди виходили з прапорами, люди кричали «Слава Україні!». І це передавали журналісти, росіян це дуже бісило. Наша мережа моментально стала такою павутиною, я не знаю, як це описати, такою системою, через яку ми постачали там бронежилети, аптечки, там каски, там транспортували людей, туди передавали супутникові телефони. Наша місія, моя місія – це врятувати і захистити українську незалежну журналістику. Був страх у людей і теж нерозуміння. От була інформація, то там розстріляли якусь літню жінку, то там пенсіонера розстріляли, там молодого чоловіка розстріляли. А ти завтра мені так же і все. Мені дзвонили, мене попереджали. Редактор газети, ще, здається, хтось. Вони казали, що через них мені передавали привіт. Я більше 20 років в журналістиці, і подібні речі були і раніше. Тобі передають привіт, такий-то там авторитет. Ну і що? От. Тому я... не знаю, як це сказати. Була тоді у мене 12 березня, в ту суботу, все-таки якась чуйка у мене була. 10-го мені сказали, що що людина якась хоче з вами зустрітись. І 11-го мене повезли на одне із підприємств міста. І там зі мною зустрічалась Галина Данильченко. Вона сказала про те, що пропонує і радить, щоб я працювала на окупантів, щоб ЗМІ працювали на окупантів наші, і що зі мною хоче зустрітися комендант. Я сказала, що я не хочу з вами працювати, я не буду на вас працювати, і ні з яким комендантом немає сенсу мені зустрічатись, тому що нема про що говорити. І в той же день, через декілька годин, я дізналася, що викрили мера. І тоді я зрозуміла, що, мабуть, з ним зустрілись, і він сказав ні. Тоді я стала шукати шляхи, як мені виїхати. Я впевнена, що вони почувалися в небезпеці, вони ж заходять на ворожу територію, спробують її проконтролювати. Одне діло захопити,
А інша справа – це втримати контроль над цією територією. І без впливу на мізки громадян через інформаційні ресурси це дуже складно зробити. Тому вони намагалися захопити ці ресурси, захопити журналістів, залякати, змусити їх співпрацювати і таким чином якось спробувати проконтролювати оці окуповані території. Мені подзвонив Сергій Цигіпа, волонтер з Нової Каховки, якого я знав, і з яким ми з 24 лютого обмінювалися інформацією, що у нього відбувається в Новій Каховці, що у мене в Каховці. Він спокійно так казав, що Олег, мені потрібно з тобою зустрітися. Ну, не знаю, тривога якась була. Я дуже хотів, щоб моя родина не була сама, поки я піду на цю зустріч. І пішов на автостанцію, там не було Цигіпи, там стояв білого кольору мінівен цивільний з українськими номерами. І буквально кілька хвилин там я простояв і чую, що дуже гучно так хлопнули двері, налетіли на мене, кинули мене колінами на асфальт, бити почали, ногами точно били, прикладами, завели в цей мінівен, кинули мене на задню підлогу. До 9 вечора ми сиділи вдома з дитиною. Я думала, що він прийде. Може, не знаю, як вони кажуть, проведуть бесіду і відпустять. І щоб Давид поспав, тому що він мене підтримував. Да. Він завжди мене обіймав і казав, що папа обов'язково повернеться. Ну, як казав, що буде все добре, він не пропаде, що взагалі почекаємо. Ну, в перший день я казав, давай почекаємо ще трохи, стопудов прийде. Мені самому було тяжко, але якось у мене емоції ці не показувалися. Все ж таки, думаю, якщо... Ну, я знав, що він там не помре. Вони завезли в Нову Каховку в внутрішній дворик Новокаховської міської ради. І зайшов Леонтьєв, який, як я на той момент уже знав, гауляйтер в Новій Каховці. Я його впізнав одразу, бо я вже бачив по фотографії, як він виглядає. І він був героєм моєї публікації про нього, про гауляйтера Нової Каховки. Він перший почав зі мною розмовляти. «Ти знаєш, хто я? Ти про мене писав». Таке враження, що вони хотіли мені руки виламати, бо там просто був страшенний біль. І вони почали мені погрожувати, розповідати, як вони мене будуть вбивати. Цей невідомий мені на той момент чоловік почав говорити, що ти знаєш, що таке тройка? Кажу, мычу. Угу. Ну вот, мы тебя, блядь, по законам военного времени, вот тебя можем, мы с матюками, мы можем тебя там засудить, и вот сейчас мы, значит, собираемся тройкой и вот тебя приговариваем к расстрелу. Леонтьев такой, да нет, это для него слишком легкая смерть. Мы тебя по-другому будем убивать. Я возьму нож и буду ножом срезать с тебя кожу, чтобы ты медленно, мучительно умирал, истекая кровью. Дуже детально це все описуючи. Как будет кровь течь, как он будет это резать. А потом мы тебе отрежем голову. Вот. Отрежем тебе руки, отрежем тебе ноги. Сначала пальці, кожу, пальці, все це описував. І цей Леонтьєв так, работайте з ним.
і мене знову накидують капюшон на голову. Потрібно було взяти інший паспорт, тому що вже ж я була в списках їхніх. І на блокпостах там вже все було відомо. Тому виїжджала під чужим паспортом і у вигляді лікаря. За легендою, ми їхали лікувати або забирати людину, в якої стався інсульт. Ми їхали в швидкій, нам сказали взяти лише саме необхідне. Звісно, що сім-карти я заховала в носок. Перевіряли. Там було дуже багато блокпостів. Я зараз пригадую, чи 12, чи 18, от стільки дуже багато блокпостів було. І так виїхали в Запоріжжя. Я відразу зателефонувала своїй сестрі, кажу: Лена, треба їхати додому, там в мене комп'ютер, його треба ховати. Свята, у нас відкриті ворота, стоїть машина військова. Обшук проводили військові, і ФСБшник спілкувався з батьками. А потім, після того, як поспілкувався, сказали: збирайтесь татові, хай збирається, їде з нами. Так, вкрита? На початок червня 23-го року росіяни убили цілеспрямовано 10 журналістів українських та іноземних при виконанні професійних журналістських обов'язків. Переломним було, безумовно, вбивство Макса. Воно якось так раптом зробило всю цю історію реальною. Макс Лєвін – це один із найвідоміших українських фотожурналістів. Він загалом лідер, я би сказала, журналістської фотоспільноти. Він відомий своїми репортажами, фотографіями, виставками. І я думаю, що він міг би зробити дуже багато важливих фотографій цієї війни. Страта після катувань українського журналіста і фотографа-документаліста Макса Лєвіна та його друга Олексія Чернишова російські військові убили під Києвом, ймовірно, після допитів і тортур. Він знімав з дрона, і в нього дрон просто розрядився і упав, і він поїхав десь через буквально день з своїм другом пошукати цей дрон. І він не знав, що уже той лісок, де вони шукали цей дрон, він уже був окупований росіянами. Було розслідування репортерів без кордонів, яке встановило, що росіяни його катували перед тим, як вбити. Є журналісти, долі яких досі нам невідомі. І одним із цих журналістів є київський журналіст Дмитро Хилюк, який потрапив в окупацію в Київській області, його фактично викрали росіяни. Робимо матеріал про викрадених журналістів. Не тільки про Дмитра, там буде про багатьох журналістів, яких викрадали на окупованих територіях. І ми хочемо розказати про Дмитра також. Це коли зроблено, знаєте? Я не знаю. Як ми знаємо, але це сучасна фотографія, десь перед війною. Але коли вона, я знаю, там Тож ти знав, що таке буде. це щось дурачився. Ні, чого дурачився. Він так і любив це десь.
як став журналістом. Він вже закінчив університет, ще й в аспірантурі вчився, філолог, викладач російської мови і викладач української мови. Але пішов в журналістику, йому таке подобається. Йому подобалась така ця робота, він якось по заграницях в Італію їздив на з делегаціями всякими там. Ще при Ющенку, по-моєму. Він ще такий не піддавався там, щоб там на когось працювати. Він такий своє мнення і все, категоричне. Дмитро Філюконян. Петро Олексійович, дивіться, нещодавно ми всі стали свідками, як досить оперативно, буквально за лічені години, було призначено нового генпрокурора. Ми йшли поза цими хатами, і ось сюди дійшли, ось на городі. Ага. І вони налетіли отут, ось вже. Ми вже доходили сюди аж до хати почти. На землю покидали нас, ще під вухо Діма ліг. Роздівайтеся, Діма. Шукали, чи немає цього наколок. Роздівайтеся. На початку березня пропав контакт із журналістом Уніана Дмитром Хвилюком. Я його добре знала, тому що він любив коментувати мені пости в Фейсбуці. І ми спершу дуже боялися, що його вбито. Ми не мали жодних підтверджень, там ми шукали там, через правоохоронні органи, через військових. Накинули куртки на голову цих, йому і мені. І його за це я вже за його вчепився там, за Діму. І поволокли кудись. І так ще такими зигзагами десь, не розумієш куди. Тут держали, як вона казала, і тут. Ага. Ну, вікон нема тут правильно, там вікон не було. Там темно було, нічого не видно було. Бо тут дуже грязно було. Я тут чуть не ригала. І понасикувано було, і отам на столику там взагалі щось робилося неізвісно. Тут і мій халат, і фартух тут валявся десь, що я вдівала, постійно передівалася. Коротше, щось робилося. Тут, більше все, що тут. Бо і кроляшки якісь були, і що хочемо. Такий смород був, що... Ну, до Діми кажу. Я сказав, що ти вчителем був. А він, ні, я сказав, що я в Уніані працював. Діма сказав їм, ким він працює. Це Так, там, я думаю, вони зрозуміли по цьому, по його, якщо телефон попав вже в руки їм, то вони ж там його контакти, все ж там, все, то я думаю, він знали вони. Одне з перших питань було професія. А что ты, журналист Батурин, о чем ты пишешь? А расскажи. А потом вот резко, то есть вот ну, такие анкетные данные, да, а потом резко, так, фамилии 3 фашистов, так, фамилии, там, адрес, имя, телефон, все контактные данные, фамилии правосеков. Він кричав. Так, фамилии 3 фашистов. Так, быстро, 1, раз, быстро, 1, даю тебе 3 секунди. Ну і все з матюками. Там. Ну, він кричав просто ще гучніше, ніж це я зараз кажу. Десь о 9 ранку мене вивели і з капюшоном, і скотчем на обличчі мене та інших затриманих перевезли в Херсон до будівлі Херсонської обласної адміністрації. Мене завели в цю будівлю. Я пам'ятаю, що як тільки завели в будівлю, мені в носа вдарив такий дуже сильний запах алкоголю, такого різного. І там були інші запахи, вже запахи як операційної. От
такі характерні запахи операційної. Я думаю, опа, мене в операційну ведуть. Може, на органи різати будуть. Вже про що завгодно думаю. І мене повели там вздовж коридора і в кутовий кабінет завели мене та кількох інших чоловіків. І там почався допит, який тривав орієнтовно з 12 години дня до 6 вечора. За моїми відчуттями, це оце крило. Ось цей другий поверх, бо мене точно тримали на другому поверсі. І я підозрюю, що це був кабінет, який тут розташований на цьому місці на другому поверсі. В полоні вони ніби вживлюють таку ін'єкцію страху. І ти від цього страху просто нікуди не можеш, нікуди подітися просто. Давайте перейдемо звідси, бо вже щось... важко щось. Я знаю чітко, що той ФСБшник, який мене допитував в будівлі обласної адміністрації, він абсолютно точно з Росії був. Тобто він не з Криму, не з окупованих територій Росією. Він саме з Росії приїхав, оскільки він розпитував, що таке Джерелга, а чи є в Херсонській області море. Такі питання задавав, які абсолютно очевидні, не те, що для херсонців. А мені здається, що навіть жителі Волинської області знають, що в Херсонській області точно є море. Тому... і він таку фразу там ще казав, що ми захватимо Миколаїв, дійдемо до Одеси і буде все наше. Що тут, Вань, ми будемо робити? Їсти. Поїмо? Так. Да. Добрий день. Це просто той досвід, який би я ніколи не хотів, щоб він повторився. І, оглядаючись назад, я би точно не хотів би це пережити або щоб це повторилося. Напевно, я би вже, якби зміг повернути час, то я би виїхав би все-таки з окупації, постарався би в перший же день виїхати, в перший же ранок, але це не точно. Для росіян було важливим показати, що який журналіст, який має повагу в регіоні, який там, скажімо, старшого віку, він пішов на співпрацю і він якби легітимізує окупантів. Мы собираемся наладить связь с военной администрацией для того, чтобы информировать население. Украине еще к Европе двигаться и двигаться много лет. Олександр Гунько, головний редактор сайту «Нова Каховка Сіті» із Нової Каховки Херсонської області. Зайшли в мою кімнату, за мій стіл. Переді мною сіли оператор і журналіст, а за ними сіли двоє офіцерів. І сиділи вони отак от з автоматами у формі. І третій
Той, що мене побив перший день, стояв у коридорі за моєю спиною. С приходом России что-то изменится к лучшему? Я думаю, так. Если взять людей пожилых, скажем... Пролунав у двері квартири дзвінок. На сходовому майданчику стояло десь 5-6 озброєних до зубів солдатів. «Виходіть сюди, швидко!» А я так отетерів, що не знав, що робити. І глянув так на свої ноги, я був у хатніх капцях, думаю, йти, не йти. А він крикнув: «От як є, так і виходіть». Повезли в місцевий відділок поліції, завів туди і прикував кайданками до батареї біля вікна і посадив на стілець. І так я просидів там 3 доби. Кожного ранку приходили, допити проводили зі мною ФСБшники з криком: «Ти, американська подстилка, признавайся, де тебе обучали, в Балтиморі?» Я і почав бити. Спочатку ударив кулаком по голові зверху, потім кілька разів по обличчю справа і зліва, кілька ударів наніс. І ребром долоні по шиї. Я думаю, ну все, якщо ще на ніч мене залишать, все, я вже не витримаю. Ми можем вас даже выпустить. Но где гарантия, что вы не убежите и не будете везде рассказывать, что мы вас здесь пытали, мучили и так далее? Я стою перед ним, говорю: ну вот, я стою прикованный наручниками, какие я могу вам гарантии дать, кроме своей жизни? Ну, ми би не хотіли вас розстрілювати, він каже. Вони сказали, що вони зараз повезуть мене додому, і я повинен дати інтерв'ю їхньому кореспонденту з якогось московського там каналу. І вибачитись за те, що в своїх публікаціях я називав їх окупантами і орками. Ну, это неправильно. По журналистской этике нужно избегать таких, конечно, вещей. Це пропагандистський продукт, покликаний вплинути на місцеву аудиторію, яка знає, поважає Гунька. Що якщо Гунько так сказав, то значить, напевно, треба співпрацювати. Для всіх херсонців це було очевидно, що тиск, що це тортури, що людину викрали. І раптом виходить це відео. Як це можна інакше сприймати, як тільки знущання? Я дивлюся, з татиного номера телефонують і кажу: «Папа». Він: «Да». Я говорю: «Де тебе тримають? Якийсь підвал? І що вони від тебе хочуть?» І я чую, як там людина каже: «Щоб вона була здесь». Я кажу: «Папа, не повторюй, я все це чула. Можеш їм отак передати. Я не повернусь. Здесь не буду. Не буде такого. Я нікуди не буду повертатися. Папа, терпи». Я сказала. Ну і сказав: «Я терплю». Ну і все. На цьому зв'язок перервався. Знов зателефонували пізно ввечері. «Добре, ми відпустимо батька, якщо ви напишете публічно зараз на своїй сторінці Facebook, що ви відрікаєтесь, що ви не працюєте, що це більше не ваше медіа, в обмін на те, що
відпускають вашого батька. Сайт РИА Мелитополь больше не принадлежит Светлане Залезецкой. На период войны он передан в управление третьим лицам в обмен на евакуацію. Мені прийшло повідомлення чомусь від Галини Данильченко, яка написала мені в смс-ки «Дякую за співпрацю». Можливо, вона подумала, що я дійсно з ними почну працювати. Я не знаю, що там було таке. І на слідуючий день мені сфотографували, прислали, що от тато вже вдома. Мене примусили підписати документ, папірець, на якому написано «Я, Батурин Олег Игоревич, обязуюсь сотрудничать с федеральными органами Российской Федерации». Батурин О і підпис. Коли мене відпустили 20 березня, я йшов пішки додому. Я зустрічав людей, які поверталися з чергового мітингу. І мені розповідали, що на тому мітингу якраз одна з вимог була відпустити мене. І там навіть деякий час на центральній площі залишався напис «Свобода Олегу Батурину». Но мы вам запрещаем вообще заниматься журналистикой, чтобы ни одной статьи нигде вашей не появилось. Це Сиян казав, так? Да, сказал. Можете только писать стихи, но нигде не публиковать. Забрали в мене прес-карту члена Національної спілки журналістів України і відпустили. І ще він сказав, що ми навіть вам розрішаємо виїжджати. 21 серпня ми приїхали у Львів, де нас зустрічали Олег і Наталка Батурини. Нам відомо про списки, які ходили по російським цим ФСБ, блокпостам. В цих списках були прізвища журналістів, директорів шкіл, місцевих представників адміністрації. Є цікаве відео, на якому Губарєв розказує про свою дружину і про те, як вони складали списки неугодних українців, як росіяни їх масово піддавали терору. Украинцы выходили на митинги, говорили «уходите, оккупанты». И она, значит, заехали там временная оперативная группа чекистская. Она взяла, значит, удаленно посадила ребят вот, на то, чтобы вычислить сетку организаторов митинга. В Инстаграме, в Фейсбуке. В Херсоне? Да, в Херсоне, в Каховке, по-моему. Ну, в Херсоне в основном они активничали. Она выявила сетку, потом эту сетку приехала в МВД, она нами контролировалась и сопоставила с МВДшной базой, с адресной, виявила адреса, розпечатала. За нашою інформацією, терор відбувався двома шляхами. Перший – це вони заходили уже з готовими списками від ФСБ, і другий шлях – вони збирали цю інформацію вже на місці. Ну, на рецепції сидів поліцейський, і цей ж мене, що привіз, подав мою прес-карту йому і сказав, зареєструй. Ну. Той глянув на прес-карту і каже, о, так він у нас в розробці з першого дня. Тобто, я так зрозумів, що списки активістів і, так сказати, і проукраїнськи настроєних громадян у них вже були з першого дня. Коли розмовляли ми з Галиною Данильченко, то вона сказала, що їм не потрібні там, аби там які журналісти. Їм потрібні журналісти і лідери, по-перше, за якими підуть люди, і до яких прислухаються, і люди авторитетні. І вони таких і шукали. Я вже точно розумію, що я була в них в списку, як керівник, який працює там з людьми і так далі, як журналіст, як людина, якій довіряють. Вона бере этот список, їде к Атаману Ивановичу, это создатель батальона «Кальмиус». Вот, он сейчас сидит за мародерство, как раз в то время он этим всем занимался. Ну, она приехала к нему, была знакома, говорит, Атаман Иванович, дай мне ребят, мне надо произвести арест. И она, значит,
все, пакуют их там, тюрем не хватило, яму выкопали. Красиво, четко. Кстати, Игорь Иванович курсовал, и он, что делать, что делать? Иванович, что делать? Яму копайте, зиндан. Это вот. Весна 20 Это март 22. Март 22 года. Вот. І мітинги прекратились. Звісно, було навіть цікаво, хто такий Атаман Іванович із Донецька. Пізніше один зі свідків, а свідків його було дуже багато, випадково знайшов в інтернеті, побачив його фотографію. Кілька фотографій перекинули мені потім, що от ти шукав, хто такий Атаман Іванович, ось він. Без прізвищ, нічого, просто от вони десь помітили, десь знайшли фотографії, і на мене дивилося обличчя цього чоловіка, який говорив мені про тройку, яка мене розстріляє. Це був Валентин Мотузенко чи Мотузенко, який там радник голови так званої ДНР, колаборант. Він, щодо нього є кримінальні провадження давно. Я вірю в те, що не всі вони втечуть, бо і Херсон це показує, що не всі втекли, дехто там ховається. Я не знаю, на що вони там надіються, але покарання буде. Нашою спільною метою має бути справедливість. Справедливе покарання для російських злочинців. Воно має бути на кількох рівнях. Зрозуміло, що це має бути національне правосуддя, і це має бути однозначно міжнародний рівень. Тут вже такий вже другий рік пішов, і неізвісність, така тривога. Так його ніхто не бачив, але, каже, дві суміжні камери і держать ще поодиночці, ще його щось поодиночці держали, там показують. То, каже, той, що в суміжній камері рядом, то чув, що його допитували, що Хилюк журналіст, а потім його, каже, десь забрали чи кудись, неізвісно там. Ну, все. Прийшло аж в серпні, а датоване 4.22. Передали ж нам через Червоний Хрест. Дорогі мої мамо і тату, я живий і здоровий. В мене все хорошо. Діма. Зараз. Ага, ось знайшла. Діма по центру. Ми бачимо, що він, звісно, схуд сильно і погляд. Ну, тобто це вже з тюрми, так? Так. Без справедливого покарання ця історія буде повторюватись. Ці страшні злочини будуть скоюватись і далі, і далі, і далі. І в інших країнах, і Росії, і та сама Росія знову це все продовжить. Без покарання не буде припинення цих страшних злочинів. А покарати? Карати, звісно, треба, Господи. Особливо, як тако почуєш, що там вони, є такі садисти, да, то, звісно, треба карати. Да. То попробуй достань їх всіх. Да. Може ж наші щось роблять там, але та головне, щоб Діма прийшов, да їх обняти його. Карати теж не моє.